Оміни Гончар – друге тренування за день. За тиждень вона виїжджає на чемпіонат світу з панкратіону до Казахстану. Звертаю увагу на витримку, тому що має бути багато поєдинків і треба, щоб вистачили сил до останнього. На чемпіонат світу з панкратіону Аміна Гончар розповіла, поїде вперше. До цього спортсменка виступала на міжнародних стартах з бразильського джиу-джитсу, де виграла. Підготовка до БЖЖ і до панкратіону не відрізняється, але спорти різні. Різні правила, різні прийоми, але так само в панкратіоні є категорія в кімоно і без кімоно. На чемпіонат світу з панкратіону Аміна Гончар, розповів її тренер Дмитро Павлюк, поїде завдяки перемозі на чемпіонаті України, що відбувся в квітні в Білій Церкві. Аміна взяла два перших місця на Україні у розділі гі і у ноу-гі. Це в кімоно і без кімоно. За словами Дмитра Павлюка, до світових змагань Аміна Гончар готується 2 місяці щодня, двічі на день. В Аміни партер досить непоганий партер. Ми хочемо дати їй трошки більше перевагу на кидкову техніку, так як в панкратіоні є досить гарно розвита техніка кидкова саме. Будемо давати більш акцент на цю техніку. Як завжди, 2 тренування зранку якось в неї крос йде, і ввечері заняття в залі. На чемпіонаті світу з панкратіону Аміна Гончар виступить серед дівчат у вазі до 53 кілограмів. Якщо там стане першою, каже Дмитро Павлюк, претендуватиме на звання кандидата в майстри спорту. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.